Оля, а коли за кордоном ти була, до речі, ти ж в Ніки Білоцерковської зупинялася, так? Так, Боже, Ніка, це взагалі яка прекрасна моя... прекрасна жінка, да? Це моя любов, це людина, яка мене просто ошалешила. Тому що бути патріотом своєї країни і йти на ризики – це одна історія. Угу. А допомагати... Ну, це не чужа країна, тому що Ніка народилася в Одесі. Да, да, да. Вона українка наполовину. Але вона так дуже довго проживала колись в Росії. І вже дуже, вона вже 20 років живе у Франції. Вона була топ-блогером російським, правда? Да. Вона 20 років вже живе у Франції. І коли це все сталося, вона з перших днів почала антивоєнну, да. Не пропаганду, а інформування. Да, да. В неї дуже круті пронизливі тексти, в неї дуже круті мозги, вона дуже класно викладає. Вона справжня, правда? Дуже справжня. Мало того, вона, як то кажуть, договорилася до того, що вона перша отримала срок, перша отримала уголовну відповідальність в Росії. Угу. Мало того, вона просто постраждала майново. Да, я знаю. Але її це вообще не остановило. Кожен день вона надсилає. Я їх познайомила з моєю прекрасною подругою Світланою Легкою. В неї фонд світлий. Світочка моя, це... Я зараз розкажу і про цю дівчинку, і про ту. Так от Ніка кожен день на фонд гроші відсилає. Купляє постійно. Це їжа, це тепла білизна, це носки. Боже, трусики вибирає, лівчики для дівчинок на фронт. Вона це все сама вибирає. Пакунки, просто баули присилає сюди. А Світулечка, волонтер моя, Світлана Легка, 40 кілограмів дівчинка, сідає в джип, вдіває каску, бронежилет і на Бахмут. І два рази на тиждень возить. Тому ці дівчата, вони просто в спайці, це зараз така допомога нашим. Вітання передаємо, да? Вітання обов'язкове і Нікусі, да. І Світусі. Світа ж викладає ще в університеті так. культури, да? Так, да, викладає. В Києві. Угу. Прекрасна дівчина теж. А коли ти жила в Ніки Білоцерковській, коли душа рвалася сюди, в Україну, були відчайдушні думки? От було таке, що нащо мені таке життя, що я не знаю, що буде далі? Ну, як у всіх, Боже. Це ж всі пережили. Але ти знаєш, от я тобі хочу сказати, що нема такого, що ті, хто остався в Україні, їм було гірше чи ліпше, ніж ті, які виїхали. Ті, які виїхали, в них ще проблема долучається. Чувство, відчуття вини. Страшне. Страшне відчуття вини. Тобі здається, що ти мало робиш. Що б ти не робив? От ми там, знаєш, купили там джипа. Та що цей джип? То мало. Передали, зібрали гроші, передали. Мало. Там же ти вважаєш, що ти робиш замало. Що ти не там, а тут ти якби не маєш права знаходитися, радуватися. Я пам'ятаю, що я не могла ходити в ресторани, я не могла нічого робити. Мені здавалося, що це, я на це все право не маю. Я не маю права. Там війна, а я виїхала. Мені треба тільки одне робити – допомагати, або ти чувствуєш себе як лайно. І тільки коли я повернулася, я зрозуміла, що в себе вдома я маю право на все. І коли мені там, знаєш, якась тітка мені написала ось недавно, я в бані в своїй, з Машою Фросініною, у нас був банний день, вона до мене приїхала, і ми там чайочки ганяємо, знімаємо себе, все. І вона пише, як вам не соромно показувати своє розкішне життя, коли в країні війна. Я до неї заходжу на сторінку, а вона з Португалії, сука, пише, понімаєш? Да? І я кажу... Португальська сука. І я кажу, я в себе вдома. Я вдома. Я хочу тут жити. Я хочу тут мати можливість на радість, на щастя. І ніякі орки блядські в мене цього права не віднімуть. Ну що, не так? Так. Я заслухався, так. В Швеції ти записала альбом, я знаю. О, да. І з кимось там дует є. О, да. З ким?
Значить... Забоєні? Ні, краще. З Army of Flowers. Да? Да. Так, Army of Flowers. Як це вийшло? Це зовсім вийшло випадково. Тому що ми почали співпрацю з музичним продюсером Army of Flowers Андерсом Хадсоном ще до війни. Угу. Ми почали записувати, ми записали там... Не просто. Ми йому замовили шведський супер-блокбастер на Євробачення. І він написав таку круту пісню, яка взяла б перше місце на Євробаченні от просто з ходу. Тому що він писав вже пісні на Євробачення, і його пісні вже вигравали Євробачення. Він дуже крутий автор. І ось ми записали пісню на Євробачення і збиралися їхати на Євробачення. Але ти ж знаєш, які правила в нас там, поговоримо потім. Ну, там є моменти, так. Да. Є там моменти, по яким... Але я якщо чесно, я хочу. Я угу. хочу на Євробачення поїхати. Якщо ці правила будуть змінені, то я обов'язково поїду. То ось. І ми записали цей. І потім ми вирішили ще записувати пісні. І коли почалася війна, ми якраз приїхали туди, такі нещасні. От знаєш, от нещасні. І не тому, що ми там якось виглядали як бомжі. У нас на лицях було написано, що ми нещасні, що в нас забрали життя, забрали мрію, забрали все. І я не знаю, то лі вони нас пожаліли. Ми познайомилися з Олександром Бартом, класно з ними посиділи, пообщались. І він каже: «А давайте зробимо дует». Ти просто не розумієш, я чуть не встялася від радості. Тому що для мене obsession, оця тьомка з цими губами, з цією розою, це ж все те, чим я надихалася, роблячи свій кліп «Люлі», свої всі кліпи, тому що це такий гротеск красивий, яким я надихалася все своє спочатку дитинство, а потім вже доросле життя, коли я все це трошечки підлизувала, вдохновлялась і знімала собі, тому що для мене це дуже-дуже близький жанр. І ось ці люди, на піснях яких я виросла, тепер ростуть на твоїх. Ти розумієш? Вони мені пропонують зробити дует. І Андерс написав прекрасну пісню, це суперхіт. І ось я вже їду її презентувати у Швецію. То вона записана вже? Вже записана. А кліп буде? Буде обов'язково. Зараз буде дуже красивий відеозйомка, бо ми їдемо на найпопулярніше шоу у Швеції, де ми будемо її презентувати. І 6 жовтня світова прем'єра. Я хочу вам сказати, дорогенькі мої, що це перша колаборація з зірками такого рівня в нашому шоу-бізнесі. Міша мені каже, не хвастайся. А чого не хваститись, як можу, скажи? І не зглазять навіть. І не зглазять, то вже все, вже не зглазять. Та дулю покажи. Бо ти показуй. Все точно не зглазять. Двічі не зглазять, дві дулі. Да, Army of Flowers. Круті, це потужно, правда? Да, це потужно. А вони такі, ти не розумієш. Наш шоу-бізнес буде дуже щасливий від того, я думаю. Та я думаю, всі будуть радуватись. У нас такий добрий шоу-бізнес. Слухай, вони такі класні. От я зрозуміла, яка сила в європейцях. В сенсі того, вони нікуди не спішать. Вони живуть в своє задоволення. І тому в 60 років вони не з**ні. Не якісь там страшні, пристаркуваті, задовбані життям люди. Задроти. А вони офігезні. Вони розслаблені, вони веселі, вони енергійні. Боже, цей Олександр Барт, ти просто не розумієш. І він пішов так от, так от, воно так от жестикулює. Він танцює, він співає, в ньому він як мальчишка. А йому 60 років, а він хлопчик. А мало того, ти знаєш, що він ще й міністр фінансів у Швеції? Та якби я був міністром фінансів у Швеції, я б теж був як хлопчик. Ну, вони ж там, ти подожди, вони ж там... Там такі фінанси. Вони не пи***ять, нічого вони там не це. А, ну тоді інша справа, ні? Ти не підеш тоді туди. А, Оля. Боже, а можна я отак от зроблю? Можна. От, бо все, мені кабзда.
Я буду босая йти, можна? Це ж нічого страшного. Ти будеш нагадувати мені Андрія Миколайчука. Отлично. Ти знаєш, що він мій цей? На, очки візьми. Я пам'ятаю, як в мене що? На дні народження він співав, потім зняв. Капці, бо він, в нього, мабуть, ноги пітніли. Потім зняв носки і пішов з цими носками вітатися до одного з гостей. О, Боже. Ти знаєш, що він мій земляк? Він з Вінниці. Да? Він з Умані, здається. А, він з Умані. Я думаю, що він, я думала, всі хочуть присвоїти собі Миколайчука. Але я хочу сказати, що він ну, на межі геніальності людина. Так. Я його дуже люблю. Усім, хто нас дивиться, послухайте пісні Андрія Миколайчука, ви не пошкодуєте. Піду втоплюся у річці глибокій, шукати стануть, не скоро знайдуть. Оля нарешті стала нижче за мене. Я від того тішуся. А я, ти знаєш що? Я ще подумала, вдіну каблуки, бо він же дуже високий. Але я не думала, що в мене такі високі каблуки. Андрій Миколайчук лисий-босий, а Оля Полякова боса, але не лиса. Але не лиса. Але... Коли а ти лисий, але не босий. Коли ми поруч, то можна сказати лисий і боса. Лисий і боса. Це буде дует. Лисий і боса. Лисий, боса, боса, ма. Там якась пісня. Ми побачимо Олю Полякову на Євробаченні. Я дуже хочу поїхати на Євробачення. Як абсолютно будь-який артист, якому є, що там сказати. Мені є, що там сказати. І показати. У мене реально дуже крута пісня. Це єврохіт, написаний найкращим шведським автором, який писав дуже багато для Євробачення. Просто в нас в Україні, коли ото неслося з Марув, там внесли правила, за якими з якогось там числа, з 9 березня чи що, люди, які їздили до Москви, а це був 14-й рік, не можуть приймати участь в Євробаченні. Що з 9-го? А якщо хтось був 10-го, вже все, а той, хто 8-го, можна? Розумієте, вони ці правила. Я не їздила в Москву, я там не працювала. З кінця 14-го, початку 15-го року я більше ніколи не була в Росії. Навіть до мами з частним візитом я туди не їздила. Я завжди підтримувала Україну, я завжди казала, що Крим український, я визнавала війну з 14-го року, я завжди була з Україною. Чому я не маю права із-за цих конченого 9-го числа саме поїхати на Євробачення? Мені здається, що це несправедливо.